Перезавантаження влади вимагають громадські активісти. Вони звернулися до губернатора з проханням зробити подання до Верховної Ради, щоб там призначили перевибори депутатів до міської та обласної рад. За словами громадських діячів, після революції нічого не змінилося, адже містом і надалі продовжують керувати колишні регіонали. А самих чернівчан не задовільняє робота народних обранців. Нині секретарем міської ради є Ярослав Кушнірик, який керував передвиборчою кампанією Януковича, а також був засновником із 15-річним стажем партії регіонів на Буковині. Перший заступник голови Чернівецької міської ради, депутат стажем 10 років Леонтій. Паскар – заступник, так само регіонал. Так само регіонал керує міським управлінням охорони здоров'я, регіонал очолює екологічну службу. Ну і не буду я перераховувати далі. Ви бачите, як відбуваються сесії Чернівецької міської ради. Сьогодні протягуються шкурні питання, голосуються, і партія регіонів діє у змові з фракцією «За Батьківщину». Сам керівник фракції «За Батьківщину» Олексій Каспрук, який також був присутній під час оголошення, запевняє, нині ротації будуть недоречні. Заяви стосовно вигідної співпраці спростовує. Є нова більшість, яка працює на благо чернівців. Там є колишні члени партії регіонів, там є колишні члени «Батьківщини», колишні члени інших партій, там є члени «Батьківщини», там є позапартійні депутати. Чи надійшла відповідне подання губернатор та чи будуть дострокові вибори, дізнаємося згодом.